Масштабна пожежа під Дніпром. Вдосвіта понеділка у Підгородньому спалахнув 200-метровий ангар. Він був ущент, заповнений вторсировиною. Рятувальники надали пожежі третій ранг складності. Менше, ніж за годину займання локалізували, а згодом і загасили. Жертв і постраждалих серед людей немає. Остаточну суму збитків, як власне й причину нічної пожежі, мають встановити правоохоронці.